На сцені карпатське село Кривохатка. Саме тут з'являється істота з крилами – ангел. Люди по-різному ставляться до його появи. Над виставою працювали близько 2 місяців. Напередодні прем'єри ми побували на генеральній репетиції і поспілкувалися з виконавцями головних ролей. Дівчинка, яка свято вірить в те, що ця людина, яка появилася в нас на подвір'ї, цей ангел, все ж таки він полетить. І що він є дійсно ангелом, що він є тим, тою вірою, тим чудом, яке ми так надіємося. В самій постановці персонаж є тим чудом, який змушує всіх персонажів поглянути на себе, зазирнути в своє внутрішнє єство і зрозуміти, що чудо насправді всередині в нас. Режисер-постановник Олег Мосійчук розповів, вулиця з крилами – вистава про віру. Людям був даний ще один шанс, да? Прилетів ангел, прилетіло те світло. Ось і як ці люди поводять себе, і чи змінюють ці люди себе на те, щоб світ став гармонійнішим і красивішим, про це, власне, йдеться в першооснові матеріалу. В антракті глядачі поділилися першими враженнями від прем'єри. Ангел, актор, який грає ангела, ну просто він ніяких слів ще не сказав, але, знаєте, це так передається, ці емоції, от його переляканість, так, він спустився до людей, ось, і люди, які перелякані, ось священник, отець, так, як він передав всі проблеми наші, як сусіди між собою, тобто, мені здається, це втілене все наше, що зараз між нами відбувається з людьми. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини.